Відеоролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. Ось замовив такий фільтр газовий грубої очистки для редуктора Tomasetto. Другого покоління, має тільки такий один фільтр стоїть. В інших, скажімо так, покоління газу там декілька фільтрів стоїть, це не столь важно. Ось його артикул Schaefer LPG2, фільтр газовий. Так він до нас приходить в такому упакуванні. Ось. Бачимо безпосередньо наш новий фільтрик. Чистенький, гарненький. І також ще порадувало, що в комплекті йдуть резинки. Бо зачасту ці резинки вже, як то кажуть, трухнуть, дубіють. І тому краще їх частіше замінювати під час заміни фільтра газового, щоб не було в нас, скажімо так, ніяких утечок газу і тому подібного. Тому зараз будемо замінювати. І так, дану заміну будемо здійснювати на автомобілі Renault Clio 1995 року. Хетчбек в кузові, 5-місний, мотор об'ємом 1,2 літра. І так, щоб замінити цей фільтр, підходимо до нашого газового редуктора, перекриваємо кран на мультиклапані, заводимо автомобіль, допрацьовуємо залишки газу, що залишилось в цій нашій магістралі, і далі відкручуємо цих 3 болта. Відкрутили 3 наших болтика, ось кришка, ось наш фільтрик. Виймаємо, бачимо, що він вже не такий гарний, чорний, страшний, сипеться з нього щось. І тяги немає через це, тому міняємо. Тепер там все зараз вичищаємо і ставимо наш новий з прокладочки. Ось зняли старі прокладки. Вони ще вроді нормальні, але вже одна з тріщинами, друга дубовенька. Добре, що в комплекті є в цьому прокладочки. І тоді у нас не буде підтравлювати звідсіль газ. Бо звідсіль той, хто економить на цих прокладках, також може підтравлювати газ. Ось наш вже новий фільтр. І нам залишається зажати ось цю кришку. Зараз зажимаємо на ті самі 3 болта. Ось зажав 3 наших болтика. Зажимав ось таким шестигранником. Ось такий набор шестигранничків. Може бути інший шестигранник. Ставлю фільтр тут і все. І тому установка газового фільтра завершена. Всім успіхів!